Добросовісний орендар та соціальний партнер для селян. Агрохолдинг «Мрія» обробляє землі у 6 областях. Компанія уже втілила в життя чимало різноманітних соціальних проєктів, серед яких і розвиток кооперативного руху. Ми сьогодні маємо складну ситуацію не тільки в Тернопільській області чи в Західній Україні. Ми знаємо взагалі складну ситуацію на селі. І агрохолдинг «Мрія», починаючи з минулого року, започаткував, можливо, таку традицію, може став піонером, може він пішов по якійсь натоптаній стежці, яка не так була, можливо, відома людям. Ми почали створювати кооперативи. Це обробіток землі, заготівля та переробка молока, розвиток кролівництва та бджільництва. Втім, основний напрямок – вирощування фруктів. Є багато пересадибних ділянок у людей, є городи, які заростають бурінами, які, скажімо, ми не можемо брати в обробіток, бо вони там малої площі, малої незручної конфігурації, розташовані на якихось незручних ділянках. Але ці ділянки мали би теж приносити якийсь прибуток для нашої держави, для наших людей. Тому було прийнято рішення шукати такі нішові напрямки, де потрібно багато ручної роботи, і щоб допомогти людям працювати на цій землі і отримувати додатковий дохід. Нині на Тернопільщині вже діє 5 кооперативів, створених за допомогою агрохолдингу. Саме у кооперативному русі «Мрія» вбачає майбутнє українського села. Це не просто робота, це вже є прийняття рішень, це вже є колективна відповідальність за дії, які роблять разом. А також це є інше мислення, тому що це не просто потрібно зробити якісь операції на полі, це вже потрібно підготувати бізнес-план, це потрібно залучити кошти, це потрібно доказати, що цей проект може бути прибутковим. І зрозуміло, що попробувати ще реалізувати продукцію. На усіх етапах створення «Мрія» супроводжує кооператив та допомагає розвиватися. При цьому зиску, як такого, компанія не отримує. Тут, окрім економічної незалежності та покращення добробуту селян, аграрники воліють об'єднати зусилля з владою та зберегти саме українське село. Через рік, два-три, в нас справа піде гарантовано. Тому в комплексі підтримка держави, такі прекрасні ініціативи сторони агрохолдингів, підтримка місцевої влади, вони допоможуть зупинити процес нищення українського села, українського селянства, отої колиски України. У Хмельницькій області за підтримки агрохолдингу також діють 2 кооперативи. Це Купенчанка у Городоцькому районі та кооператив з обробітку ґрунту, що на Чемеровеччині. Втім, кажуть, у «Мрії» це лише початок. Надалі господарники планують повномасштабний розвиток кооперативного руху і на Хмельниччині. Тетяна Кукуріка, Роман Судаков, новини телеканал «Ексклюзив».